62 мільйони 700 тисяч гривень – загальна сума боргу хмельничан за водопостачання та водовідведення. Споживачів закликають сплачувати за послуги вчасно. Якщо підприємство має достатньо фінансування, фактично нас люди фінансують, оплачуючи вартість послуг, якщо люди оплачують фактично наші витрати, то ми надаємо більш якісні послуги. Станом на сьогодні 1000 осіб, які більше 3 років не сплачували за послуги, усі разом заборгували підприємству 11 мільйонів гривень. Багато хто каже, що в них немає зараз коштів на оплату, так? Або вони не згідні з боргом нарахування. Є різні певні проблеми, причини, да, чому люди не сплачують. Що вони не сплачують, тому що вони не проживають, але вони мають нам повідомити про те, що вони там не проживають, і зробити чи опломбувати воду, щоб вони бачили, що немає використання. Деякі люди просто дають показнички, не сплачують. Деякі люди не подають показнички, не сплачують. Їм нарахування відбувається по будинковому лічильнику. Тому ми просимо людей всіх обов'язково кожен місяць подавати показнички в кінці місяці до 3 числа. Невчасні розрахунки впливають на стабільну роботу водоканалу. Адже щомісяця лише за електроенергію підприємство сплачує понад 10 мільйонів гривень. Основні статті витрат – це електрична енергія, заробітна плата, рентні платежі, це екологічний податок, плата за спецводокористування, прісна вода і, виходить, паливо і амортизаційне відрахування. Це майже 98% наших витрат. Завдяки роботі кол-центру в місяць вдається повернути майже 500 000 гривень боргу. А справи абонентів, які все ж відмовляються платити за послуги, передають в юридичний відділ, згодом до суду. Відключення – це останній захід, який ми проводимо. Тобто, щоб когось відключити, ми проводимо ще певну роботу, певну процедуру, щоб споживач, свідомий споживач, розрахувався за наші послуги. Нагадаємо, подавати показники доцільно з 25 числа поточного місяця та до 3 числа наступного. Зробити це можна телефоном до оператора кол-центру, через чат-бот у Viber або ж в особистому кабінеті. Наразі тарифи на водопостачання та водовідведення у Хмельницькому – одні з найнижчих в Україні. На відміну від попередніх років, з 1 січня їх не підіймали. На 1 січня минулого року, 22-го, значить, у нас було встановлено тариф 14 гривень 17 копійок за кубічний метр води і 13 гривень 22 копійки за кубічний метр стоків. Наш тариф – це один із самих найменших тарифів по Україні взагалі. І навіть враховуючи те, що нам не підняли вартість наших послуг, піднялася вартість послуг електропостачання. Тобто ми маємо, щоб забезпечити послугу водопостачання, водовідведення, вчасно сплачувати за отримані послуги електропостачання. Це все взаємопов'язано. Тобто від споживача залежить в подальшому, чи буде він з водою, чи з водовідведенням, послугою водовідведення, чи ні. Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.